16 січня о пів на першу дня померла 100-річна бердичівлянка Раїса Шулятицька. Свій ювілей вона відзначала 8 листопада. Раїсу Шулятицьку місто знало і шанувало як хорошу трудівницю, чудову людину та цікаву особистість. Останнім часом її здоров'я погіршилось. Можливо, забій голови після падіння місяць тому, каже дочка покійної, призвів до прискорення смерті пані Шулятицької. Громадськість міста висловлює щире співчуття сім'ї померлої.